не знаєте, як самостійно приготувати натуральну міцелярну воду без спирту, синтетичних пар та парабенів, тоді ви увімкнули правильне відео. Тому що сьогодні я покажу вам процес виготовлення натуральної міцелярної води, яку дуже легко може зробити кожен з вас і навіть ваша дитина. З вами Олена, канал «Косметична кухня Б'юр», на якому я ділюсь перевіреними рецептами приготування натуральної косметики своїми руками. Якщо ви новачок в кремоварінні і не вмієте самостійно складати косметичні рецептури, тоді неодмінно підписуйтесь на мій канал, а також ставте лайки цьому відеоуроку. А якщо ви наш постійний глядач, тоді обов'язково діліться цим відео у ваших соцмережах. Давайте разом розповсюджувати український контент по всьому світу. Для виготовлення міцелярної води мені потрібно буквально декілька компонентів – стакани, ложки та точні ваги. Купити інгредієнти для виготовлення ви можете в інтернет-магазині Pure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. І сьогодні я буду готувати 50 грамів міцелярної води. І для початку в чистий та простерилізований стакан я додаю 4% або 2 грами чудового компоненту під назвою Tegosoft PS41MB. Він являється ефективним рослинним солюбілізатором для емолентів, а також чудовим очищувальним компонентом. Саме він замінить нам додавання пар в рецептуру, адже 4% Tegosoft самостійно здатні змити всю косметику з вашого обличчя. Далі я додам пентилен-гліколь 2% або 1 грам, який слугує додатковим солюбілізатором, а також посилює антимікробні властивості і зволожуючу дію засобу. Тобто, якщо ми додаємо до рецепту пентилен-гліколь, ми можемо трішечки зменшити відсоток введення консерванту. І не забувайте, що пентилен-гліколь має рослинне походження. Далі я все розмішую за допомогою ложки і додаю емолент Plantasense Olive LD. Емолент – не обов'язковий компонент в міцелярній воді, але мені подобається той пом'якшувальний та сатиновий ефект, який надає саме емолент. Далі я гарно все розмішую та наливаю дистильовану воду. Після чого я додаю 3% або 1,5 грами натурального зволожуючого активу бетаїн та 0,2% або 0,1 граму концентрату алоє вера. І знову все розмішуємо до повного розчинення бетаїну та концентрату алоє. І, звичайно ж, в кінці виготовлення мені потрібно додати консервант. Я використовую водорозчинний консервант рослинного походження Euxil K712 і додаю я його 1% або 0,5 грами. Ви ж можете замінити консервант на той, який у вас є в наявності. Але при цьому не забувайте коригувати рівень кислотності готового засобу. Детально про те, як правильно замінювати компоненти в косметичних рецептах, я розповідала в іншому відеоуроці. Переходьте по підкасті або за посиланням в описі під цим відео. Отже, після додавання і розчинення всіх компонентів в мене вийшла ось така напівпрозора рідина. Це є готова міцелярна вода, і, як я вам обіцяла, вона не містить у своєму складі синтетичних консервантів, пар та спирту. Зараз ця рідина не прозора, але через декілька годин, коли міцелярка трішечки відстоїться, вона стане повністю прозорою. І в кінці ми обов'язково перевіряємо рівень кислотності. І як ви бачите, при такій рецептурі він в мене вийшов ідеальний, а саме 5,5. Скажіть, будь ласка, чи здається вам важким приготування такої міцелярної води? Мені здається, це було дуже легко. І така міцелярка легко змиває будь-яку косметику. Як ви бачите, моя туш, консилер та червона помада зникли зі шкіри прямо на ваших очах. Це дійсно чудовий і перевірений мною рецепт. Я буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі, а також за розповсюдження моїх відеоуроків серед інших кремоварів. Обов'язково переходьте дивитися мої відеоуроки і до зустрічі вже через неділю.